мене мокрі труси. Частково від страху, частково від океану. Ми прибули на самий таємничий! Дуже багато енергії. Кортизол, адреналін, норадреналін, кортикоїдні гормони. Дозволяй собі падати. Багатьом людям кажуть, не падай. Вони потім стають психопатами, розумієш? Фокус на природу. Попадають в кадри, воно на тебе перефокусовується. Попадають в кадри, воно на тебе перефокусовується. Можете авторські права використати, якщо вам треба слово. Просто ставте зразу там. Євроджитолог сказав. Євроджитолог сказав таку-то інформацію. Ну добре, ми тоді поїхали. Сьогодні дивіться за нами. Має бути шалений день. Бо я так дивлюся там, де ми їдемо, там дощі, хмари. І зараз ще попробуємо зняти автентичні відео в лісі. Я зроблю пампінг, і от Настя знімала, все таки гарно зайшло, там багато переглядів у світі. Вас це мотивує, тому ми заради вас це зробимо ще раз!
обідом. Де б ти не був, активовуйся, давай стресові гормони. Тим паче, коли ти у тих ситуаціях, в яких ти знаходишся, вони, як завжди, дають тобі стрес, дають тобі дуже багато енергії. Кортизол, адреналін, норадреналін, кортикоїдні гормони активовують тебе. Але коли ти сидиш за комп'ютером, просто гризеш нігті, це тобі не допомагає. Дій свідомо. Моч активність. Кажеш, варто ще фотки попробувати, так? Да? Ой.
12 градусів, і ми готові стартувати. Знаєш, ми були на висоті 700 метрів, а зараз висота 468. Ми ось припаркувалися, трішки зазор такий тут між машинами, автомобілями. Ну, не всі можуть приїхати, напевно. Але ми зробили все можливе. Ми зараз стартуємо, ще хочу зайти все-таки. Я в ту кафешку не зайшов одного разу, коли тут мав похід. На самий закритий пляж. Ми зараз йдемо на самий закритий віддалений пляж Іспанії, тому що туди можна добратися. Ну, добре, він другий, так? Тому що туди можна добратися лише пішком, і туди не підбереться ніяка лодка чи яхта, тому що там камені. Коротше, будемо зараз піжувати. О, людішки ще йдуть. Людішки йдуть. Папа, ля-ля, ми тебе любимо. Let's go! Hasta el baguinho! Pasa que soy yo momento. ¿De toilet? Wow! Коротше, зробили мені кафе соло більше, ніж американо. Клас. Бомбово. Ліміти у твоїй голові. Деякі люди кажуть, я дивлюсь на зовнішній світ і я бачу тверезу картину. Я бачу реальну картину. Ти бачиш обмеження, яке тобі нав'язує якраз оцей зовнішній світ, зовнішній соціум. Ця штука, вона ніколи не буде працювати в такому форматі, що ти будеш задоволеною людиною. Ти будеш дивитися на зовнішній формат, будеш сприймати його, тебе щось буде злити, щось тобі буде подобатись, щось не буде подобатись, але ти будеш страждати, тому що це буде нав'язаний формат для тебе з зовнішнім світом, який тобі може в певний момент сподобатись, а потім ти будеш шукати різні підводні камені. Тому завжди, пам'ятай, завжди, коли ти хочеш щось реалізувати, коли ти віриш своєю душею, коли ти йдеш цілеспрямованим внутрішнім «я», тоді ти можеш досягати величезних результатів. Тому що твоє «я», твоє бажання, твоя реалізація, вона завжди прихована у твоїх внутрішніх відчуттях та бажаннях. Наприклад, ми зараз будемо пробувати потрапити на приватний, закритий, самий небезпечний пляж, оскільки він не охороняється, там немає людей. Там дуже рідко потрапляють туристи, бо треба пройти величезний шлях гірською місцевістю, щоб потрапити туди. І ми будемо вирушати. Перші симптоми походу. Це велика кількість енергії, і ти починаєш обганяти людей, аналізувати їх, в якому вони стані знаходяться, який ритм вони тримають. Хочеш їх обігнати, хочеш бути першим. І при цьому сьогодні я нічого не їв, лише пив воду та каву. В принципі, самопочуття по шлунку відмінні, на славу Богу, бо раніше в мене завжди були років 5 тому до раціонального харчування, коли я важив близько 100 кілограм. Я їв те, що кажуть в інтернеті всі, в онлайні, оті всі ваші дієтологи, які діляться з вами тупим трешом, десь просто копіюють один в одного, і дають вам це от дірміцо поїсти, пожувати, прикрашають зверху якимось джемом, кажуть, їж смачно. От, і самі страждають від цього. Тому я тут, щоб вам сказати, що ваше тіло – це еволюційно класна машина, яка дозволяє отримувати велику кількість різних результатів. Але ви її не отримаєте, якщо будете нехтувати або слухати всякі готирки, готирок з онлайну, які вам продають щось по марафонах, курсах, де ви там маєте, блядь, їсти макарони твердих сортів. Які б вони не були розумні, якщо ви чуєте там, їжте молоко, макарони твердих сортів, або хліб там цільнозерновий. Посилайте нахер таких людей просто. Можливо, вони знають про цикл Кребса повністю все. Але ви їх посилайте нахер. Тому що це
тупо брехня. Не ведіться на це. Я був там, і мене розвели. Я приймав інформацію. Особливо консервативно закритий ринок українських дієтологів – це щось абсурдне просто. Завжди виходьте за межі. Дякую, що ви довіряєте мені. З вами ваш євродієтолог Ростислав Романів. І ми рухаємось до ваших нових цілей! Не кричи, чого ти кричиш? Я ще трошки познімаю. Маяк, маяк, 270 метрів над рівнем моря, океану. Знаєш, я зрозумів сьогодні одне, що щоб піднятися сюди, нам треба було спуститись. Ми були на висоті майже 500 метрів. Ми спустились до 50, щоб піднятися на цей маяк. По-інакшому ти би не змогла піднятися сюди. І це казково. Ти спостерігаєш за цим видом. Хвилі в потоці неопізнаності такої б'ються об скали, створюють цей білий класний шум. Сюди не можуть приплисти лодочки, тому що там багато скалистої місцевини. І ти тут, ти насолоджуєшся, там пляж, який чекає на нас. Самий закритий пляж. Ці моменти ти розумієш. Виграш, а ще може бути через падіння. Нові позиції, нове досягнення. Дозволяй собі падати. Багатьом людям кажуть, не падай. Вони потім стають психопатами, розумієш? Вони розуміють, що падати не можна, а вони падають. Життя для цього і прилаштоване. Ти падаєш, стаєш кращою версією себе. Вони не можуть впасти.
і вони не можуть не впасти. Тобто в них запутана ситуація. Коли вони падають, мають рости, а вони в будь-якому випадку в житті впадуть і входять в депресію. Антидепресанти на кожному кроці. Боже, скільки всього, скільки незрозумілих ситуацій. Пам'ятай про це. Дій свідомо, вмикайся та люби себе. Слава Богу! Є! У-ху! Маятник! Самий віддалений маятник! Ми прибули на самий таємничий пляж, який майже недоступний, тому що тут нікого немає. Тут є будиночок, в якому ніхто не живе. І ось цей пляж з цим прекрасним видом, з тими скалами. І зараз ми будемо знімати для вас контент надихаючий, мотиваційний, щоб кожен крок був збалансованим та чітким.
такі красиві. Ми прибули! Ми вже тут зробили відео, зробили фото, і тут дуже багато шуму. Дивись, я можу рукою закрити, бачиш? Клас! Оця скала, ось ця скала і цей закритий пляжик від людства! І сонечко зараз сяє, пускає промінчики тепла крізь цей хмарний темний простір. Як тобі? Клас, у нас сьогодні був і дощ, і вітер, і холод, і тепло. У мене мокрі труси. Частково від страху, частково від океану. Так, я сьогодні не наважилась купнутися. Океан холодний. Трошки прохолодно, вітряно. Але тут чудово місце. Є, погнали. Ми прийшли зараз тут, у місті. Ну, в селищі, точніше. Довкола гори. Нас зустрічає наша принцеса. І хочу зараз зауважити один момент. Бачите цих людей в ресторані? Вони прийшли буквально так, як ми. І зараз вони роблять все, щоб нашкодити собі. Нещодавно ми з другом моїм спілкувалися, він каже, знімай відео по ресторанах, по готелях дорогих, Мішелін ресторанах, і кажи, яка їжа тобі. Я кажу, я до цього гімна торкатись не буду, тому що ця їжа шкодить. І я хочу зараз це озвучити у своєму влозі. Ресторани мають змінити харчування. Повинні. Оця винагорода, яку вони дають, обезцінить все те, що вони робили 2 дні поспіль. Ця їжа, яку вони їдять, висококалорійна їжа, цукрова, жирна, мікс нагрітої їжі, інсуліновий і глікемічний індекс завищення. Максимально, що там буде живе, вони його відкинуть, тому що вони такого не їдять. Це не їхня винагорода. Вони винагороджують дофаміном, бо не отримали насолоду з походу. Ми ж навпаки. Ми настільки зарядилися, от щойно дружина приходить, каже, я випила воду, і мені стало так добре, каже, чиста вода, це так прикольно. А вони випили пиво, з'їли багато гімна, і ти дивишся на їхнє лице, і думаєш, що вони їли кактус. Їх все болить, вони скривлені. У мене є дуже чіткі дзеркальні нейрони, мені страшно на таке дивитись, тому я не рекомендую тобі комунікувати з людьми, які тебе можуть тягнути на дно. Якщо в тебе є якісь амбітні цілі, високі цілі, високоматеріальні цілі, то старайся знаходити тих людей, які вібрують позитивом, радістю, затишком і любов'ю до себе. Бо якщо люди себе не люблять, будеш як вони. Винагороджувати себе дешевим дофаміном. І всі кажуть, о, він наркоман, він колиться. Ні, вони наркомани теж. Тому що вони легально коляться, розумієш? А ти отримуєш винагороду з того, що ти стартуєш і забезпечуєш ось цю красу і отримаєш імпульс до нових звершень у твоєму житті. Ми проїжджали по всю красу, ліс, який набігає на дорогу, і я зупинився для того, щоб показати це тобі, надихнути тебе, виходити більше на вилазки. Ми тут вже були на цьому місці, але саме ось те, як дерева накривають дорогу, і ти проїжджаєш повз ці кукащі такі, та? Дорогою, ліс вологий, пташки співають, гармонія. Але це натхнення, це відчуття може приходити лише тоді, коли ти по-справжньому закоханий у цей світ. А бути по-справжньому закоханим у світ, як говорили великі мудреці, потрібно любити. А щоб любити, потрібно мати цілісну систему гормонів. А щоб мати цілісну систему гормонів, потрібно, ну, як мінімум, забезпечувати їх функціонування. Не перешкоджати цим гормонам. Ну, вибачте мене. Люди, які стукають постійно молотком по пальцю і хочуть, щоб він загоївся. Ну, навіщо це робити? Ось так.